12 червня місцеві провели попереджувальні акції в Діловому та Великому Бичкові. Дорогу розблокували того ж дня. Організатори обіцяли повернутись до перекриття, якщо не будуть виконані їхні вимоги. Ми офіційно заявляємо, що ця акція поки що буде, ми її припинимо через 10 днів. Якщо протягом 10 днів ніяких не буде змін на краще, не почнуть робити, значить ми буде знову попереджено про акцію протесту і та наступна акція буде безстрокова. Згодом дорожні служби розпочали ямковий ремонт. Представники служби автомобільних доріг вже вкотре наголошують на проблемах з водовідводами. Кажуть, виною всьому хаотична забудова та захаращення. У повідомленні служби автодоріг йдеться. Знищені водовідводи з дорожнього полотна. У багатьох дворогосподарствах влаштовані в'їзди в двори без водопропускних труб, що порушило функціонування водовідводу. Подекуди тротуари і збиччя дороги заскладовані будівельними матеріалами. Більше того, побудовані майданчики біля торгівельних споруд і житлових будинків, які межують з автодорогою, не погоджені зі службою автодоріг. Це призводить до підтоплення проїзної частини, руйнувань дорожнього покриття, значної ямковості, створює загрозу безпеці дорожнього руху, без звільнення смуги водовідводу від незаконно збудованих будівель, заскладованих смузі від воду будівельних матеріалів і відновлення функціонування водовідводу, служба автодоріг не може проводити будь-які дорожні ремонтні роботи в межах окремих населених пунктів. Адже саме відсутність водовідводу з дороги зводить на нівець проведення будь-яких ремонтів, без звільнення смуги водовідводу від незаконно збудованих будівель, заскладованих в смузі від воду будівельних матеріалів. Служба автодоріг вважає проблематичним проводити будь-які дорожні роботи в межах окремих населених пунктів. Поки ж проїзд дороги Мирахівщини вільний. Напругу на деякий час вдалося зняти. В довготривалій перспективі позитивного ефекту варто чекати тільки тоді, коли всі сторони знайдуть компроміс і добросовісно виконуватимуть свої обов'язки.